Як і обіцяли, ми повернулися, говоримо про наші фінанси з виконавчим директором економічно-дискусійного клубу Олег Пензен. Отже, пане Олеже, ну, основні продукти, так, скажімо, по наших холодильниках, те, що ми найчастіше їмо. От моя сім'я, наприклад, це точно яйця, молоко, м'ясо і сири різні. Ви їсте як європеєць, тому що пересічний українець їсть картоплю, він їсть цукор, він їсть хліб. Він їсть. Ви тільки міністру Реві не кажіть, що я їм, тому що він скаже, треба їсти менше або раптом. Ні, ви знаєте, ми робили достатньо цікаві дослідження. У нас виявилося, що в дійсності європеєць їсть більше, верніше так, їсть калорійніше, ніж українець. Середній добовий раціон європейця становить десь порядку 3500 кілокалорій, а українці 2700. Але скільки ми витрачаємо, так? Ну тобто, і мені здається, ми більше реагуємо на зміну цінників в магазинах в будь-якому напрямку, ніж європейці. І от з огляду на те, що... А я вам поясню, чому. Чому? Проблема полягає в тому, що європейець свого доходу, європейська сім'я так, свого доходу сукупного, місячного, витрачає від 15 до 18% на харчування. Українська сім'я 55%. Так. Ну, уявіть собі, коли ви витрачаєте більше половини своїх доходів на харчі, безперечно, ви будете переживати, що ви купуєте. Добре, так, а чому ж тоді ціни ростуть? Точніше, як нам пристосовуватися до того, що ціни зростають? Так, ми от в попередньому блоці говорили про те, що експерти порахували, молоко, м'ясо і яйця дивіться, виросли. Значить, в чому логіка? Якщо ми подивимося нашу інфляцію жовтень до жовтня, вона десь 14,2%. Тобто жовтень 16-го до жовтня 17-го року. За цей же період часу продукти харчування, соціально значуща корзина, підскочила на 32%. Тобто виросли в ціні? Так. Тобто в нас на сьогоднішній момент соціально значуща корзина, ну тобто Держкомстат моніторить весь перелік продуктів, там і кава, там і банани, там і цитрусові. Якщо ми це відкинемо, ми беремо тільки те, що реально споживає українець, тобто соціально значуща корзина, там хліб, молоко, м'ясо, там овочі і так далі. 33% росту. І, власне, оцей момент говорить до того, що ми, відкрившись до світового ринку, тобто ми підписавши договір про вільну торгівлю, ми, по суті справи, наближаємося до європейських цін по продуктах харчування. Так що вони ростимуть? Ну, тобто, основні, ну, дивіться, вартість основних як продуктів. Як мінімум вже 5 продуктів, які ми споживаємо соціально значущої корзини, вже вищі, ніж в Європі. Це які? Ну, дивіться, на сьогоднішній момент кур'ятина в Польщі є дешевша, в Естонії і Латвії дешевша. Яблука в Польщі на сьогоднішній момент на 42% дешевше. Ну, з яблуками зрозуміло. Коли ти приходиш в супермаркет і бачиш, там яблуко Україна написано, яблуко Польща. Молоко дешевше на сьогоднішній момент в Польщі, щоб ми з вами розуміли. Цибуля рібчаста дешевша. Пане Олеже, я вибачаюсь, але дивіться, просто стосовно цього. Вчора була якраз новина стосовно того, що масло в Європі здешевшало за місяць на 7%, а у нас навпаки там на 1,5% стало дорожче. Ну, власне, чому так відбувається? Коли ми з вами говоримо про молочну продукцію, і коли ми з вами взагалі про весь цей шмат нашого споживання говоримо, ми маємо розуміти, що власне специфіка молочки, якщо вона є в молокосировині дешевше в Європі, автоматично молокопродукти будуть підтягатися до європейських цін навіть вище. Тому на сьогоднішній момент у нас з вами практично по 70% ще ціни нижчі. По відсотках десь 30 вже ціни на рівні європейських, і ми потихесеньку наближаємося до європейських цін. При цьому, на жаль, доходи поки що Не зачекайте, якось ми однобоко наближаємося. От ви кажете, наприклад, там яблука, молоко в Польщі дешевше, ніж в Україні. Так ми б теж мали б наближатися до того, щоб вони дешевшали і в нас. Правильно? Ні, ну дивіться. Чи ми рухаємося тільки наближаємося в сторону збільшення? Ну, коли я говорю, що вони там дорожчі, я маю на увазі, там в дійсності різничка недостатньо невелика. Але коли ми говоримо про хліб, який на сьогоднішній момент в Україні є дешевший на 35-40% по відношенню до європейського, власне, оце є, вибачте, будь ласка, резерв для росту ціни. Ну, і поки ми бачимо, якщо, припустимо, я вже сказав, інфляція цього року по прогнозах очікується 13%, грудень до грудня, то хліб, 20% ми будемо мати зростання. Добре, так, а далі тоді можна прогнозувати по якихось основних продуктах, як зростатимуть ціни, ну, як вони змінюватимуться? Давайте, знаєте, будемо, може, не зростатимуть. Дивіться, ми маємо розуміти таке. Значить, будь-якого реалізатора, будь-якого торговця є бажання ціну підвищити.
Але підвищити прибутковість. Так. Але є верхня межа, вище якої він не зможе продати свою продукцію. Це так званий купівельний попит, платоспроможний попит. Так. Якщо доходи українця на сьогоднішній момент зростають не такими високими темпами, як зростають ціни, ми в будь-якому випадку впираємося з вами в ту можливість, яку українець фізично може викласти за ті продукти харчування. Тому є така, такі дослідження, що чим бідніша нація, тим більше вона їсть картоплі і хліба, чим багатша, тим більше їсть м'яса і фруктів. Ну дивіться, європеєць їсть 100 кілограм фруктів в рік. Українець 51-52 кілограми, раціональна норма 80. Так. М'яса українець їсть теж на рівні 50 кілограм, раціональна норма 92 кілограми на душу населення. В той же час картоплі їмо на 20% більше, хліба на 10%. Пане Боже, ми продовжимо говорити особливо про фінанси, які в нас в наших гаманцях, тому залишайтеся з нами, через буквально декілька хвилин повернемося.